Спочатку прикрашаємо голівку, адже вінок – це не лише прикраса, а й давній-давній оберіг. Наші предки вінкували голівки дітям ще 1500 років тому. Тому це дуже давній символ і дуже важливий. Вінок символізує не лише красу дівочу, це потужний оберіг, який захищає голівку дівчини, а потім панночки від злого погляду, від зурочень, від лиха, від хворіб. Тому у віночок вплітали не лише квіти, які мали прикрасити, а й лікарські рослини. У наших палатках, в наших зонах, де вінкують дівчаток, є ці рослини. Ви там побачите і м'яту, і любисток, іван-чай, сон-траву, пижмо і багато-багато інших рослинок. Вінки плели дівчаткам спочатку мами. Перший вінок отримала дівчинка, коли мала 3 роки. Трирічній донечці мама вплітала у віночок 3 квітки. У 4 рочки – 4, у 5 рочків – 5, у 6 рочків – 6, а коли дівчинці виповнювалося 7 років, вона плела свій перший вінок власноруч і вплітала 7 квіток. Пізніші вінки аж до 13 років плелися дівчатками власноруч і називалися вони дівочими віночками. А коли дівчині виповнювалося 13 років, вона плела свій перший вінок кохання. Сюди входило обов'язково 12 різних квіток. Це мак, волошка, ромашка і багато інших квітів на смак дівчини. Але обов'язково мало бути гроно або цвіт калини, а також цвіт яблуні або цвіт вишні. Оцей вінок кохання мав причарувати парубка, який буде супроводжувати потім свою кохану усе життя. Коли парубок такий знаходився, закохувався, то дівчина плела і йому вінок. Але цей вінок називався дубовим. Вінок з дубового листя, було дуже добре, коли там були жолуді. Це означало, що дівчина хоче від цього парубка в недалекому майбутньому мати дітей, гарних синочків-парубочків. Вінок кохання плівся аж до того часу, поки дівчина не була засватана. І коли вже приходили до хати свати, виплітався весільний перший віночок, це віночок долі, який плели з барвінку, тільки з барвінкових листочків і гілочок. Наступні віночки були весільні, і після весілля вінок весільний ховався, наречена хусткувалася і вже називалася молодицею. Більше вона віночок не мала права одягати. Ну, але ми сьогодні відступимо трошки від цих традицій. Будемо плести вінки стилізовані. Вінки, які можуть одягати і дівчата, і діти, і жінки, і бабусі, і всі, кому хочеться, навіть мужчини. Це дозволялося на таких святах. Отже, ми розпочинаємо наше родинне свято. Віночки вже, я бачу, плетуться активно. І зараз будемо мати нагоду послухати чудовий колектив. Народний ансамбль народної музики «Джерело». Я загубила? Отже, всі ти, хто прийшов до нас на свято, хто не побоявся чорної хмари. Так. Більша усмішка така зразу, набагато дуже краще. Сир – це вже діти кажуть. Пробуйте. Hey, let's go.
я на коліна перед святістю гір. Тут моя батьківщина, тут мій хрест і топір. Зустрічає мене, наче сина, з берегових річок водорай. Рідна мати моя Україна, рідний батько мій батьківський край. З берегових річок водорай, рідна мати моя Україна, рідний батько мій батьківський край. Рідним туманом я впаду з полом. Свічка файно грає, на вулицю вибігає, очі сині там чекають, струни моє серце грають. Oh, man, do it, it is
Я йду за гарною новиною, бо наші шановні леді на велосипеді планують виїжджати, так? Від нас. Дівчатка, ми вас дуже просимо. Це у нас таке перше родинне жіноче коло, класне. І так класно, що ми з вами об'єдналися. Ми для вас сплели стартову лінію. У велосипеда три колеса. То ми би хотіли, щоб ви посадили на велосипеди і маленьких, оцих трьохколісників, щоб посадили і трошки старшіших, ну і зовсім стареньких. І щоб весь Дрогобич їздив на велосипедах. Так, кому то? Тут ще є... Лесику, тут ще є, бачиш, туфелька. Вау! Дякую. Тут стареньких немає, всі молоді або дуже молоді. Всім в коло, будь ласка, всі. І ми знаємо кіда. Ой, не біжи вода так швидко, шепочи латина кіда. Ой, не біжи вода так швидко, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зразу пирку, тече вода не зразу пирку, гей. Гей, скажи свитання, як перші, мені бохання, тече вода, це чиста вода, тече вода, і вона їда. Ой, не пиши вода так швидко, що душі залива піта, ой, не пиши вода так швидко, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Місію за кордону Сполучених Штатів Америки, і пісня звучить з репертуару Марай Керрі. Without you. Can live, you знаєте, can live. I can't forget tomorrow when I think of my sorrow when I hate you there, but then I let you go and now it's all. I can't give anymore. I can't live.
запрошую наших двох героїнь, я не перебільшую, Інну і Олександру, які погодилися тільки що, буквально 10 хвилин тому, покласти слова пісні на мелодію та щось зараз вам їх проспівати. Субатоньку народилась дитиноньку. Вже всі майстрині роботу закінчили, вінки сплетені, а тут ще робота йде. Здоров'я, Божої ласки, розквіту нашому Дрогобичу і нашим чудовим дрогобичанам.